Вікторія Галас вже більше 10 років працює в галузі освіти, виховує найменших закарпатців. Жінка – директорка садочку у Сімарі. Розповідає, за роки роботи ще жодного разу не пожалкувала, що обрала саме цей фах. Ні, ніколи не шкодувала і не шкодую, і не буду шкодувати, бо виховання діток – це фундамент нашого майбутнього покоління. І ми всі повинні прикласти найкращі зусилля для цього. Нині її роботу відзначили у Міністерстві освіти та науки. У День працівників освіти в Ужгороді грамотами, подяками нагородили понад сотню педагогічних працівників. Катерина Шелець, Христина Іванівна, практичний психолог Кольчинського. Нині освітянський колектив Закарпаття налічує понад 50 тисяч працівників. Це і вчителі, і викладачі, вихователі. Кожен з них виконує непросту місію, особливо у час війни. Військові тримають військовий фронт, захищають нас. А ми, освітяни, повинні тримати освітній фронт. І це наше основне завдання, основна мета, яку ставить кожен освітян, кожен педагог, кожен керівник закладу. За виховання підростаючого покоління, за виховання тих патріотів, які повинні жити і творити у нашому краї. Пари онлайн під час тривог у бомбосховищах, підготовка до занять зі свічкою. Наталія Шетеля, директорка Академії культури і мистецтв Закарпаття, каже, рік і насправді був непростим. Було по-різному, звичайно, коли були тривоги, ми перебували в бомбосховищах, ми дотримувалися всіх правил. Коли було відключення світла, ми перейшли на елементи дистанційного навчання. Звичайно, коли тривога, переривається навчання, але в нас не було такого, що навчання не було. Наш заклад – це специфічний мистецький заклад. От, до прикладу, хореографи. Уявіть, як тяжко було хореографам працювати дистанційно, але вони записували ролики, де вони разом танцюють, ставлять спільні постановки. Тобто, єдина мета до перемоги об'єднувала і об'єднує нас усіх. Освітяни Закарпаття кажуть, готові до будь-яких труднощів. Переконані, впораються, адже працюють для того, аби виховати гідне майбутнє покоління. І справді, вчитель – не просто професія, а покликання. Варто сподіватися, престижність фаху з роками тільки зростатиме.